Одна з найбільших росіянських сволот, пропагандист Караганов, який є радником голови диктатора Кремля Путіна. Він закликав використати ядерну зброю, назвавши її Божим даром. Про це повідомляє The Moscow Times. За словами Караганова, той факт, що РФ маючи у своєму розпорядженні такий арсенал, ніяк його не використовує. Є гріхом перед радянським і російським народом.